Прави розпіпсилену камеру. Ой. То хіба бензі останній мій влік. Пішего фанарта з Польщі. Ей, капа-капа, гей, капа-капа, гей. Є це стрічет, а наші. Я б'єб, що поліція з тилу їде хіба. Кузьма, сото за шестя я мам, поліція поїхала. Кузьма. Ну то чей всім, то є новий крульфльок. Я єсем Лукаш. Ну і в дійсейшому цінку снув десь вирушам з Арнольдом. Акурат так відділися перед хвілем поліція їхала. Не вам як, але за кожним разом вона мене знаходить. Ну, я зараз поїду до Арнольда. Ми не їдемо. Ну то зараз, як бачите, я там в лісі. Арнольд десь там спєпшив. Ну і він все, зараз поїдемо з досить файної гурки. Ну, з камерком поїду. Побачимо, чи вижиємо. О, їде. Ну то за піпшами. Ой. Я п'я. Курте, праві розпіпшило камеру. Все та нарно кузі отаже. Так. Блядь. Рад за телефонники, где сигнал полозит. О, Кузь. О, натура литевская, Кузьва. Ну, то зараз купились мы по льоде, но я так и сделаю Марнон там. А, ну, не забачуйте, не забачуйте. І потім ще, чекай, як то все називає, хлібове, крутий момент, співко для дітей. Зараз істесьмо на єдному місцевце, ти десь 2-6 метра, мам, надіємо, що не перетільнемося. За мене зімечки якісь вам сміємо літевські, Кузьба, а не русські, русські, випиваю, знову наливаю. П'ю, випиваю, знову наливаю. Літер сам граю, я сам граю. На ніче з вонгловим, за піпшами, плюс кшаки. Ну то зараз акурат сиділись ми і, ну да, взяла гуров. І зараз все ми зійсь там надул. А заскочить я трохи. Ну, небезпечно, бо там акурат десь 3 метри сон, więc, ну, не дуже хочеться на лято ногам поламати. Кузьо, собі тут і ходімо. 1% алкоголю, Кузьо, а то є ж небезпечно. Прикскок, Кузьо. А розв'язання так і було літке, курде. Щось написано. I see you tomorrow, ха-ха. Але бачите, Кузьма закреслена. Хіба навчитель англійського туди був. Стоп контролю. Та хіба для мене. I like ananas. Ананас. Не калтас. Или я там винна. Видите? Що так близько є? Зараз акурат бендом пробував через то цось пшесь. І жалі сам пірдольне. Ну то Кузьва 3 метри. Кузьва, комар! Ладно.
Кузьма. Ну то єсем Лукаш Дроздовський на Крулі Літви. І то хіба бензі останній мій влог. Янс, пробуємо. Може камера діти на відположу. Вона рухнувага не дай. Ну так видите, влоги и дали бендл. В курде так едан кілька кроков. Ну и не то же страшнее, что же из поней, а вручить стилем. Так бы, если бы там то древко не было, ну то может якось сік дошел бы. Бо курда ведь до сродку дойдешь, ну а потом вратить стилом тиля. Ну и... Козак, може хтеш? Ну, видиш, як ти вам повратись, так, курде. Ну не, то трохи таке хардкорово. Гдиби там було 2 метри. А так тут і, ну, самі зубачите. Ну, 3 метри то 100%. Може навіть і венці. Бачите, козак. Мій ми надіємо, що наші рувери ніхто не спєпшив. Ну так, видите, ж хіба кончим там влог, круль влог навіть. І жалі он для вас сподобався, ну то не збоніться у лапце в гурем, у коментарчику для статистик. І тут акурат хцем поздоровити моїх нікторих відзов, то бензі Юлям Шимчик, Ангеліна Мазур, Клявдіям Качмарик, Маріком Пешель, хіба так, Маріке Пашель. Хіба так, ну не дам. Тихо, кот. Мяу-мяу, Кузьма. І Клявдіон Собос. Янс, так то ви... Ну курте, тихо там. Єжелі, кстати, венцей таких крульфльогов, ну то зоставте тут, як ж ми вілам, лапечка, коментажик ораз суба для того файного пінкнего каналу. З вами був Круль Літви Лукаш, ну то і па-па. Мяу, Кузьма, мяу. Мяу чи котик.